Противник старається більше часу перебувати на своїх позиціях. Інколи буває, заїжджає на цивільних машинах, вони там пересуваються, недалеко знаходиться сільська місцевість, так сказати, і село підконтрольне під противником. Вони, ну, використовуючи це, типу, прикриваються, так можна сказати собі. Тому що там їздять і гражданські, ми бачимо, і автобуси ці з дітьми шкільні їздять. А це вони це можуть використовувати. Якщо зброя застосовується, то тільки, ну, стрілкова зброя, в основному це кулемети, снайперські гвинтівки. На нашій ділянці, коли застосовує противник свої там диверсійні групи або снайперські пари, наше командування завжди старається дати адекватну відповідь. Приходять до нас, приїжджають, точніше, і снайперські підрозділи, обучені хлопці. Коли вони починають працювати, ми себе чуємо більш спокійніше. Ефективно працює наша розвідка і... Бо завдяки їхній роботі вдається завчасно повідомити людей. Зразу йде команда по внутрішньому зв'язкові, по позиціях. Люди готові, і коли вже є наявним факт, що дійсно, ну, підтвердилось те, що група працює, зразу виїжджає контргрупа наших снайперів. Загалом бійці готові, в разі чого, захищати, так сказати, наш напрямок.